Люди, почалося! Та не ті роботи, нанороботи! І так я продовжую називати нанороботами функціональні протеїни в організмі, тобто ферменти, інша назва ензими, транспортери та інші білки. 26 січня Nature опублікували статтю «Великі мовні моделі генерують функціональні секвенси протеїнів різноманітних сімейств». Тобто дослідники навчилися генерувати нові протеїни, котрі виконують визначену наперед функцію. Тому це спецролик, спешл, так би мовити. Я записую його саме, щоб розповісти вам про цю новину, оскільки я вже почав розповідати вам про революцію в розумінні протеїнів. Також його можна розглядати як доповнення до відео про протеом. Отже, нейромережна модель глибокого навчання ProGen показала принципову досяжність генерування протеїнів для заданої мети. Якщо називати біоінженерію грою в Бога, то людство щойно нехило так левелапнулося. Для початку давайте з'ясуємо, чому це мовна модель. З одного боку, розробники прямо пишуть, що надихалися нейромережами та іншими системами генерації тексту. З другого, вони описують свою модель як генератор наступної амінокислоти в ланцюжку білка, тобто генератор наступного токена. Токен – це деяка незмінна частина чогось більшого, як цеглина чи лего-деталька. В тексті токеном може бути літера, склад, ціле слово, знак пунктуації тощо. Тож, мовна модель машинного навчання може просто передбачати наступний текст маленькими частинками, токенами, на основі вже наявного тексту. І згенерований таким чином текст може бути змістовним, а може бути взагалі неадекватним. Тож, ProGen може генерувати послідовності амінокислот як послідовності літер чи слів, адже у нас лише 21 амінокислота. Якщо чесно, я з біса здивований, що це хоч якось спрацювало, що такі новотвори хоч іноді виявляються функціональними. Якщо демагогізувати, то для нейромережі це виглядало так. Їй подають мільйони наборів слів типу валін, пролін, гліцин, фенілаланін, гліцин, валін, гліцин, аланін, гліцин і так від 50 і десь до 1000 слів за раз, і нейромережа помічає патерни в цих наборах слів і видає свої набори слів за тими ж правилами. Схоже, я переоцінив складність генерування білків, адже в ролику про протеом я казав, що це зможе наступна версія AlphaFold. Але ProGen доволі скромний штучний інтелект, лише з 1,2 мільярда параметрів. Для порівняння, ESM-Fold, нова нейромережа, що згортає, лише згортає білки, я розповім про неї більше, містить 15 мільярдів параметрів, а мовна модель GPT-3 – 175 мільярдів. Але ця кількість параметрів не дуже вдалий орієнтир, оскільки об'єм параметрів в різних моделях може відрізнятися в тисячі разів. Отже, ProGen натренували на 280 мільйонах секвенсів білків, тобто послідовності амінокислот, з котрих складаються білки. Це ще одна штука, котра мене здивувала. Виявляється, що рік тому існувала гігантська база відсеквенованих білків. Мабуть, тоді ця база даних просто не була цікавою сама по собі, а лише як сировина для обчислення фолдингу. Думаю, сьогодні всі ці послідовності вже згорнуті в 3D-структури з допомогою AlphaFold 2 і інших нейромереж. Ключовою деталлю для побудови ProGen стало те, що білки в базі об'єднані в сімейства за функцією. Це віддалено подібно до того, що ми б створили об'єднаний словник для кількох сотень мов, у котрому згрупували слова з різних мов за тлумаченнями і натренували нейромережу вигадувати нові слова. Я досі здивований, що це спрацювало. Автори ProGen, дослідники з Salesforce Research, зробили ось що. Після тренування нейромережі, код якої вони розкрили, до речі, вибрали 5 сімейств протеїнів. Всього в тренувальному датасеті було 19 тисяч сімейств, для котрих згенерували мільйон нових варіантів, мільйон штучних протеїнів з 5 сімейств.
З цього мільйона вони вибрали 100 більш вдалих, на їхню думку, і спробували синтезувати їх безклітинним методом. Безклітинний метод – це нова технологія, якщо коротко, а не коротко я не зможу, бо поки нічого про це не знаю. Якщо коротко, ми позичили апарат синтезу білків у бактерій. Вдалося синтезувати 72 зі 100. При перевірці в моделі відсіяли ще 22, лишилося 50 і лише 2 з 5 сімейств. З цих 50 тільки 30 згорталися, уже не в моделі, а в лабораторії, правильно. Кілька із них порівняли з природним білком, отриманим з курячого яйця. Має безліч використань. І ці кілька пройшли тест, показавши подібний рейтинг вдалих згортань. А саме 2/3. Що, ви думали, що всі білки в організмі згортаються правильно і працюють як потрібно? І подібний рівень працездатності, що й курячий білок. В другому тесті вони синтезували з допомогою бактерій вибрані 5 білків з попередньої сотні. З них лише 2 виявилися робочими. Ще 2 злипалися в білкові агрегати, як це буває з деякими пошкодженими білками, а один навіть не щитувався з ДНК. Ще в одному тесті відібрали 6 із нової вибірки згенерованих протеїнів. І той із них, в котрого послідовність амінокислот лише на 31,4% збігалася з природним протеїном від бактерії, теж виявився робочим. З одного боку, як демонстрація концепту, дослідження цілком виконує свою функцію. З другого – ви бачите, як воно зроблено. З мільйона відбираємо сотню, сотні тестуємо лише кілька. Тож, не можна навіть приблизно сказати, який відсоток вдалих білків серед створених моделлю ProGen. Я передбачав, що на початку лише 20% штучних білків будуть вдалими. І тут ми, напевно, бачимо значно менше. Але штучний інтелект слабенький і працює дуже швидко. Генерація одної послідовності займає мілісекунди. Водночас воно ворушиться. Концепт живий. Це просто сподівання у нас гігантські. В ролику про протеом я не розповів вам про штучний інтелект ESM Fold, просто я надто пізно про нього дізнався. Це продукт компанії Meta, точніше її підрозділу Meta AI. В порівнянні з AlphaFold 2, особливо з AlphaFold 2, і з Rosetta Fold, ESM Fold помітно менш точна, можливо відсотків на 10-15, але зате шаї від Meta фолдить білки до 60 разів швидше. За секунди, а не за хвилини. Коротше, можна розглядати її як третього серйозного гравця на ринку фолдингу. Але всі три, щось там фолд, досі не надто точні. Щоб ця технологія реально перекинула світ, потрібно, щоб точність була, скажімо, 99%. Щоб ми могли згенерувати білок, тоді перевірити його в іншій моделі, як це зробили дослідники Salesforce Research, і якщо в моделі працює, синтезувати і застосовувати, як в кіно, комп'ютер каже нам, що це працює, і в більшості випадків справді працює. Чекаємо з нетерпінням. Це як ви будете вимірювати свій результат? Також моє передбачення, що на початку грудня презентують AlphaFold 3, як ви вже знаєте, не спрацювало. Я мислив так. AlphaFold – це корпоративне рішення. Люди з DeepMind 4 роки працювали до двохрічного дедлайну, яким був конкурс фолдингу білків CASP, що відбувається наприкінці кожного парного року. Можливо, метою цього всього було створення нового продукту для гуглівської корпорації, а саме сервісу обробки інформації про білки для дослідників з усього світу, або продукту для дочірніх гуглівських компаній, котрі займаються подоланням смертності. Але в 2022-му DeepMind не взяли участі у CASP. І, схоже, не тільки я цього від них не очікував. 13 грудня Nature опублікували статтю «Після AlphaFold змагання з фолдингу протеїнів шукає наступний великий прорив».
Стаття, як, мабуть, і тотальна більшість публікацій про результати КАС-15, вказує, що всі успішні учасники змагання використовували AlphaFold 2 у своїх розробках. Але далі в ній йдеться про те, що проблема вирішена не повністю. Учасники минулорічного змагання лише трохи покращили результат двохрічної давності своїми доповненими чи покращеними моделями на основі AlphaFold 2. І цього вистачило, щоб впоратися чи не впоратися з оновленими завданнями змагання, де тепер наявні передбачення взаємодії з іншими молекулами, передбачення кількох варіантів структури для білків, котрі змінюють форму внаслідок взаємодії, передбачення структури гігантських білків тощо. Думаю, окрім завдань, з котрими учасники КАСП-15 не впоралися, такими як передбачення структури антитіл і нанотіл, на КАСП-16, що відбудеться в кінці 2024 року, можуть з'явитися ще більш складні завдання, ще більш складні взаємодії, передбачення посттрансляційних модифікацій тощо. Але важливо, що відбудеться за цей рік. Важливо, чого досягне шаї того гравця, котрий перехопить ініціативу. Вже продемонстровано досяжність інженірингу білків. Якщо вкласти достатньо ресурсів, то ще до кінця цього року ми могли б побачити штучні білки, що розщеплюють пластик. А за пару років, може, навіть клінічні випробування штучних білків у якості ліків або що. Пропоную набратися здорового скепсису і дуже нетерпляче очікувати. Я повертаюся до порад українськомовного контенту. Мені за це не платять, вам за це не платять. Ми це робимо. Я розповідаю вам про інші канали, а ви дивитеся. Тому що ми з вами хочемо успіху для українськомовного наукпопу. Поїхали! Ще минулого року мені трапилися три канали, котрі роблять огляди новин науки. А, ні, не поїхали. Спершу хочу відповісти на коментар Сена Верби. Я не зацікавлений у критиці заради критики. Моя мета – говорити про науку і довкола науку так, щоб це було актуально для будь-якої частини світу. Тобто, якби я бачив, що вам, глядачам, це справді потрібно, то я б зробив. Хоча доволі складно дати зауваження так, щоб автор захотів врахувати і покращити свою інформацію. Стало б простіше, якби блогер чи блогерка самі запросили мене покритикувати їхні ролики. І взагалі, щодо раціоналіста і Кунтій, у мене конфлікт інтересів. Колись я зроблю ролик про цю штуку. Оскільки вони обоє рекомендували мій канал, і я знаю їх як збіса приємних людей. В чому я зацікавлений? Критикувати наукпоп як явище. В мене вже прослизала думка зробити ролик про наукпоп. Зокрема, щоб я сам і інші блогери могли щось вдосконалити у своєму матеріалі. І я швидше зацікавлений хвалити блогерів, якщо є за що, бо дослідження не показують ніякого профіту від негативного фідбеку. Крім того, я не думаю, що людям подобається негативна критика. Мені просто пощастило, що я добре сприймаю критику. Ось тепер поїхали. Перший канал «Наука.UA». Мав бути Наука.UA, бо за останні 3 місяці вони зробили лише один спецвипуск новин, тож не знаю, чи вони взагалі їх ще робитимуть. Правда, і робили вони їх погано. Так, Наука.UA, я знаю, що це неприємно чути, але я тут розповідаю людям про ваше існування. Коротше, якщо вони продовжать робити новини... На це вказали характерні акустичні і сейсмічні хвилі. То дайте їм кредит довіри, може з часом вони почнуть робити краще, бо поки їхні новини науки – це просто новини, а не науки. Другий канал – Frontier. Цей хлопака робить лише новини, і вони справді про відкриття і дослідження. Все ж таки радіозв'язок, може бути завади? Подача поки не ідеальна, наче в мене вона ідеальна. Надто флегматична, я б сказав. Але бажаю, щоб все вдалося, тому що я б хотів слухати про нові наукові досягнення українською. Ну і про інженерні теж іноді можна. І третій – Science.UA. Новини науки тут лише раз на місяць.
Крім того, не всі новини прям наука. Серйозні новини перебиваються різними дурницями і просто нецікавими дрібними дослідженнями, котрі можна і в звичайних новинах побачити. Хоча Ілон теж дурень. Хотілося б більше серйозного контенту і трохи менш монотонної подачі. Але загалом ролики непогані, кредит довіри пропоную видати. Дякую, що відгукнулися на моє прохання продонати на картку. Ось цю мою картку. Якщо у вас ще залишилися гроші після донатів на ЗСУ, то ви можете задонатити мені на горнятку кави, щоб я швидше зробив новий ролик. І взагалі зробив його, а не пішов працювати кур'єром. І хочу окремо подякувати Кирилові, котрий зробив великий внесок і практично профінансував наступний ролик. З наступного ролика я вже беруся розповідати вам про науковий метод. І буду робити це якомога частіше, хоча, думаю, ви не скаржитиметеся, якщо знову станеться щось важливе, про що я муситиму зробити окремий ролик. Тому що ми всі повинні бути злими до того, як повільно рухається наука. Тож, будьте злими і прискорюйте науку. В ролику про протеон... Step sister, can you help me? I'm stuck.